Першими на майданчик вийшли львів'яни та вінничани. Обидві команди не допускали й думки про поразку. Показники на табло почергово визначали лідера. Гра закінчилася з рахунком 2-3 на користь вінницьких волейболістів. Хочу подякувати команді «Барком», вони продемонстрували дуже гарну гру, тим більше, що вони на цей тур приїхали без ряду ключових гравців, які зараз на даний час задіяні в команді суперліги. Здобути перемогу в цій зустрічі вінничанам допомогли лідерські якості гравців. Та не обійшлося й без помилок. Хочу подякувати своїм хлопцям, які все-таки продемонстрували ці бойцівські качества, які дозволили нам сьогодні виграти. Було багато помилок, дуже багато помилок, і є багато. Ну, ці змагання у нас для того вийшли, наші команди, для того, щоб підготувати до команди майстрів, от гравців, щоб вони в майбутньому могли допомогти основній команді. Для львів'ян кінцівка була передбачуваною. Ключові гравці команди у цей час грали в екстралізі. Хоча ми програли, я, чесно кажучи, думав, що трошки гірше буде в нас гра, тому що хлопці ще не зіграні, молоді. Як було сказано вище, не було ключових гравців наших. Але нічого, хлопці трошки провалювалися, трошки нас доганяли, але, в принципі, вони показали свій характер. До того ж, і суперник був гідний. Команда з Вінниці хороша, вони вже грають, кажуть, один з одним не один рік. Хоча вони теж молоді і перспективні, вони показали також, що достойні вони є суперники. Услід за вінничанами першість підхопив хмельницький «Новатор». Спочатку подоляни зустрілися з волейболістами з Чернівецької області. Команду «Родничок Колос» міста Новоселиця «Новатор» вважав головним суперником у цьому турі. На даному етапі от місто Львів дуже непогана команда, але в цей раз вони приїхали більш ослабленим составом. Все ж таки я вважаю, що Новоселиця Чернівецької області, Колос Радічок команда, вони одним із таких є більш серйозних суперників на даному турі. Та попри все, «Новатор» розраховував на перемогу. Ми вважаємо, що ми в цьому чемпіонаті доб'ємося медалі і будемо боротися про вихід вже в суперлігу. Сталося, як гадалося. Ця зустріч принесла подолянам бажані результати. Гра закінчилася з рахунком 3-0 на користь «Новатора». У наступні два дні хмельничани обійшли вінничан і львів'ян з рахунком 3-1. Тож хмельницький «Новатор» став найкращим у третьому турі групи А вищої волейбольної ліги. Наступний тур відбудеться у Вінниці. На ньому визначать, хто боротиметься в фінальних іграх чемпіонату України.